Чоловіча збірна України з фехтування завоювала срібло на чемпіонаті світу, який сьогодні завершується у Будапешті. У фінальному двобої українці поступилися французьким шпажистам. Раніше золото світової першості для України здобула Ольга Харлан. Загалом у доробку українських фехтувальників 4 медалі чемпіонату. Окрім золота і срібла, вони вибороли ще й 2 бронзові нагороди.